На, десь якийсь подаруночок в тебе є. Бобі. Боб? А там всередині подивися, що є в тій коробочці. Боб. Боб, так. Там різні боби. Там можуть попастися різні іграшки, отакі. Ти який хочеш? Ага. Ага. Як іграшки, то зразу. Як іграшки, то так, відкривай. Мама, відкрий іграшку. Ну дивися, що там в тебе є? Ням-няшка. Є Боб? Ух ти! Диви, який гарний Боб! Все? Там ще інструкція є. Ще можеш взяти листочок. Так, запхай ручку. В тебе маленька ручка? Тебе якраз туди залізе, в ту коробочку. Попався ось такий от Бобик. Він має ложку і їсть полуницю. О, а ти вже дістала? Дивися, а там ще можуть бути інші іграшки. Тут зразу ззаді на коробці намальовано, які. Карині, коротше, попався якраз той Боб, якого вона сильно і хотіла. Відкрити. Всередині ось такі от два мотки Боба. На. То треба розмотувати і нямати. Тож воно виглядає реально як Боб. Бач? Як закручений такий равлик. Ти ще таке хочеш? А ну де я подивлюся. О, та ти хочеш такого, хто то є якийсь? Пожирака. О, а в нас, як називається той, що в нас попався? Смакуля. То смакуля. Класний Боб. Мама теж такого хотіла. Мені взагалі сподобався оцей манго. Фрешмен. А тобі який? Це IQ-шка? Ану, покажи. І ще оцей. Два. IQ-шка. І оцей Боб Целот. Вийшли з доцією на прогулянку. От вона несе пляшку з водою. Тільки я боюся, що поки ми дійдемо за тою водою, вона протре дирку. Іде перше набирати. Але їй сподобалося набирати водичку. Ми їй даємо в руки гривні, вона їх запихає і боїться, що так з'їдає апарат. Йдемо за водою? Та, йдемо за водою. На, гривню. Мама. Мама. Тримай, тримай. Ну. Боїшся? Наша цю запхай. Ні, тату, запхай. Ага, ти вже боїшся, все. Набрали воду, але Кароліна ще хоче щось піти купити. Ну давай. А що ти хочеш? Ти хочеш яєчко? Яєчко пластилін. Дивися, тут є яєчко пластилін і є ще слайм. Дивись. Яєчко ні, вже слайм хоче. Дивись, ти ж такого не мала. Давай цей. На жовтий хоче. Давай цей візьмемо. Дивись, він середній фіолетовий. Все, вже два. Йшли ми на іграшки, от ми вже складали будку для пса, і тепер появилися нові конструктори. Можна скласти зразу вранці, от є от такий англійський стиль, ну його можна поставити десь примостити на шафі, або де ви хочете задекорувати. Є ще інший вигляд, кафе для друзів, і є ще в нас бутік. Коротше, дивимося ще на м'які іграшки, от є Baby Shark, і дивіться, що я знайшов. Калуш! Ти вже проснулася, та? Ти проснулася в ліжку. Ну та, бо ти спала, обідній сон мала, все, лягла. В тебе, дивись, нова постіль. Тут з такими кульками. От, зразу треба такі гімнастики робити, та, бо ти проснулася. А що в тебе тут ще намальовано? О, дивися, юнікорн. Рожок. Так, єдинорожок, зірочка. Знімай. О, а то мама? А покажи, які в тебе іграшки є, покажи. Бачи, маленький мішка, великий єдинорожок,
А книжечки де? Мама. Мама, привіт. Тато. Подивись у нас. Ідемо діватися. Ідемо. Покажи, де ми там ідемо діватися. Ти в церкву подивись. Ні, вона вже на крісло хоче сідати. Треба далі відійти. Отак. І вище чуть-чуть. Дивись, ти сама себе знімаєш. Кароліна має ноги. Бачиш, можна так крутити. Давай. Ти хочеш, щоб ти мене знімала на відео, я казав всім привіт? Всім привіт! І Каролінці! Міні-блогер. Дивись, вона махає привіт, каже, щоб ти їй помахала. Дай тут всі. Тату, сувай, тату. Я стою тут, а? І що? Мама. А, ти ще хочеш казати, хто де має стояти, бо ти відео будеш знімати? Ти що? В неї вже навіть сценарій є. О, вона фоткає. Я фоткаю, бо ще її так роблю. Сміху там мала. Все, пішли. Йдемо на вулицю. Вафельку кожу. На, мам. Все, обміняли вафельку на телефон. Пішли. Що тут подарила мама тобі нове? Ого, таку коробочку. Дивись, дентіст. Ні, мама. Клас. А ну давай, мама. Їж. Дивись. О, є. Є. І маєш чемоданчик. Відкривай. Давай подивимося, що ж у нас там є. А всередині в нас? Ух ти. Дивись, що тут є. Зубчики? Так, тут інструкція для зубчиків. То не треба їй. Дивись, мама, тут справжня щітка є дитяча. То що в нас? Чашечка, тарілочка. Так. Щось не в тему, чашка і тарілка. Окуляри. Ну, то чекай, воно теж типу як набір якогось дентіста. То каву пити. А, дає пити зразу. Окуляри. Дівай окуляри. Ну, оп, ой. Отак. Ух ти, що? То маска. Маска, давай я вдіну тобі маску. Заодно, якщо відновлять карантин, будеш мати. Опа. Так можна і спорту. Ти маленький лікар? Що там в нас ще є? Ого, уквальчик. А ти ще дивись, що є, Кароліна. Дивись, шапочка. Шапочка, дівай. Шапочку. Оп. Ще і халат. Дивись, і халат є. Давай, вдіваємо халат. Так. Це справжній лікар. А що тут ще є? Так, дзеркало. Зонт. Тут типу як дрель-машина, але така, знаєш. Пластмасова. Є Кароліна. Пінцетик. Це в нас... А, дивися, бейдж є. Можна написати навіть Каролінці. І є ще коробочка. Інтересно, що в тій коробочці є? А ну давай, розкриє лікарка Каролінка. Що там є? О, пуста коробочка. Могли би щось і покласти, знаєш, ту коробочку. Там мала бути таблетка. А тут навіть є прорізування зубів. Все, Каролінка прийнялась до роботи. Лікує зуби. Хоча бач, вони всі здорові. Їй сподобалося, що тут є зубна щітка. А від якої фірми? Мама, Kinder якийсь там, мама, типу німецька. Зубки. Відкрий вже її ті зубки. Нова щітка, тільки то, що якась хлопчача синя. На. Щітка і чисть зубки. Правильно. Отак треба чистити. І другі зубки, і верхні, всі. Ой, закрив ротик. Хочеш вколоти зубчики? Ну вколи. Та накачала анестетика і колиш. Все, вколола. То нижня мандибулярку зробила Каролінка. Ай, за ручку вкусив. Тут хоча б шприц прикольніший. Так, він не вилітає. Оце якісний, він не вилітає. Може, тут є заглушки такі, що ми бачимо. І є ще два колечка для пальчиків. Міні-лікар. В халаті? В шапочці, в окулярах? Вона дивиться на маму. Так, будеш маму лікувати чи тата першого? Кого першого? Тата.
Давай. Сверли. Болить зубчик.